30 січня на базі навчально-виховного комплексу «Ліцей Лідер» відбувся фінал міських змагань з волейболу на кубок міського голови серед закладів загальної середньої освіти. Участь у змаганнях брали команди юнаків та дівчат з 13 шкіл міста. Два дні тривали запеклі змагання серед найкращих команд «Сміли». Захід відбувся під патронатом відділу молоді та спорту управління освіти молоді та спорту та став вже традиційним. В рамках урочистої церемонії закриття спортивного свята привітав всіх учасників міський голова «Сміли» Сергій Ананко. Я радий всіх вітати на змаганнях. Хочеться побажати всім миру, добра і злагоди, подякувати нашим Збройним силам України, що дають нам можливість в нашому прекрасному місті проводити такі змагання. Сьогодні, завдячуючи їм, ми провели їх без тривог, тому переміг найсильніший, а я б сказав би, перемогла дружба. Я дуже радий, що у нас відновлюється в місті такого роду змагання серед загальноосвітніх шкіл. Буквально нещодавно на базі цього прекрасного закладу ми провели змагання з футболу. Сьогодні ми проводимо змагання з волейболу. На часі у нас в квітні місяці будуть змагання з баскетболу. Ці змагання будуть щорічні. Тому дякую всім директорам шкіл, дякую всім тренерам та педагогам фізичної культури, які підготували спортсменів, які сьогодні прийняли участь. Мене радує, що багато дуже дітей. І я розумію, що сьогодні тільки тут фіналісти знаходяться, а ще багато дітей, які приймали участь в змаганнях. Тому всім ще раз дякую, бажаю всього самого найкращого, переходимо до нагородження. Слава Україні! Ігри видалися цікавими та захоплюючими. Напруження не спадало до фінального свистка. За підсумками впертої боротьби на волейбольному майданчику чемпіонський титул виборола команда юнаків та дівчат школи номер 12. Всіх переможців та найкращих гравців змагань нагородили кубками, грамотами, медалями та грошовими сертифікатами.